шутиш увоняє, мені лічно. Да, вот, вот ще один. Ну, зараз буду вилавлювати по одному. Ну, ой, хоч би компот не кинути телефон. Ребята, що я учудила? У нас світу не стало. І я замість того, щоб кинути вот в бульйон, куриний бульйон, кинуть душистий перець, горошок, я його бабах відкрила кришку, сюди в сухофрукти в компот кинула. І бросила, а потім кричу «Вай!». Потім кричу «Вай!». Оля каже, ти зробила глінтвейн. Не знаю, ну взагалі то перець горошок, він має бути уверху. Наче нема. Ну якщо один, то й буде, то й будемо пити глінтвейн. Наче не бачу. Світлий фонарик на голові у мене, і тут і телефон. Ой, ну це діла. Тут у мене бульйон, шейки, лапки із курей. А тут у мене компот із сухофруктів. Получається, кожен день я варю компот сухофруктів. Що у мене тут є? Слива моя, я вже показувала, розказувала вам, паста здоров'я, подивіться. Скільки в мене добра я понасушувала сушні. Слива, чернослив. Слива, чернослив. І ось така от кругла сладка. І от угорочка наша. Ой, я зараз її переверну, побачите. Чорненька, отака угорочка, вона вкусна, я її вибираю і їм. Що тут ще в мене? Це або черешні, або вишні, не знаю. Або черешня чорна, або вишня. От воно і то сладке не поймеш. І яблочки білий налив. Все, аберкусу, клубніку, там такого більше нічого не бросала. Пускай так буде десь по три інгредієнта. Так, достала перчик душистий, бабац, шалаврушку кину. Так, Ольга наша кушає цельний сільський домашній творожок. От, і от ця от паста амосова, тобто орехова. Ну, це відсипаємо сюди в п'ялочку і кушаємо. А ну так, відколупни на вилочку, щоб його краще було видно. Там є чернослив, слива, аберкоса, ну, там більше горіхи, орехи, орехи грецькі. Це така вкуснятина. Ну і в прикусочку, що тут у нас? Домашній кефір діланий. Молоко закипає і туди сметану і закисляється. І це морожена вишня із нашого сада. Їмо більшість все, що самі виростили. Ну це взагалі вкусно. У мене там таке велике блюдо, подивіться. Я його зробила, там, мабуть, кілограма 4-5. І вже менше половини залишилось. Ольга каже, мама, а ти казала, що? А ти казала, що? Ти казала, що на дуже багато хватить. Ну, кожен раз таку мисочку насипаю, вже нема. Ну так, да, вкусно. От сладості щось захотів або з чимось їсиш. От домашній творожок, прикуску, ну, саме полезне, що є. Так, ладно, що там з тим бульйоном? В той бульйон це перчик душистий я додавила і лаврушечки кину, пару штучок. І потім чайну ложку солі. Більше нічого бросати не буду. От. Даже дві лаврушки. Ну, замість конфет. Можна було даже отако взяти кусочок, скатати у руки і в горіх стружений. Або в кокосовий. Тертий, тертий. Да. Або в кокосовий. Ну, або в кокосову стружку, або в какао. І ось такі конфетки вместо покупних. А я тобі колись робила, да? Какао. І потім, по-моєму, печені якісь додавали, ми щось таке робили. Ну. Ото картошку роблять теж. Да, ну картошку. Просто що я маю в виду, що не купляють конфети дітям. А ось оці такі самі конфети, ще й полезні. Ну, діти, зробити різноцвітні. Олечка, ти ж сама знаєш, що сучасні діти, вони цього їсти не будуть, їм щось треба друге. Ну, так, да. Ну якщо ви дитину одразу привчили до такого. Тобто, якщо в сім'ї так їсти, то, звісно, дитина буде розуміти. Да. Ну, да. Тут орешки, звісно, можна кішу додати, можна фундук додати. Та ви вже там на своє усмотрення, просто суть одна, горіхи, сухофрукти, а ви вже дивіться, що вам подобається. Кукурузу їсти можна? Можна. Давай, іди неси кукурузу. Так ти собі набираєш ще ні цю конфету? От що осталось після конфети? Чуть-чуть. Совсем чуть-чуть. Ось так вона виглядить внутрі. Насипай, Олечка, собі. Замерзла. Замерзла, застигла.
каже, ну нічого, буби, глінтвейн. Не знаю, що воно там таке. Ну, я пробувала, звісно, його раз, але нічого там хорошого я в нього не розумію. Так, що в мене тут вариться? Шейки. Я вам показала, да, що собаки кормила там, як собака обмануть, кормить тиквой. Полезно, оранжевим цветом кормить собачек. Так, і тут куча-куча лапок. Кого ми, ребята, сюди зачекали, яких курей. Дивіться, відео смонтирую, вам покажу. От такі лапки від наших міні-м'ясних петушків. І, відповідно, чим кормимо, то і самі, тим і самі питаємося. Бачите, які жовтий-жовтий-жовтий, прям взагалі як сонечко, гляньте. Який, як олія, мабуть, да? Як, ну, як би сказати. І це не від самої кукурузи. Кукурузи взагалі там їдять десь, ну, геть мінімум. Це кабак-трава. Це кабак-трава дає такий цвіт. Кабак оранжевий, морковка, каротин. Отакі добавочки. Я цей бульйончик отварю. Прям сама кілька пялочок поп'ю з чесночком. Ой, і удалю жажду.